Дніпровська школа номер 106 не бачила капітального ремонту з дня відкриття, а це було майже півстоліття тому, розповідає директорка. Тому про оновлення мріяли всі – діти, їхні батьки та педагоги. Після 2 років реконструкції навчальний заклад не впізнати. Будівельники зробили сучасний дах, утеплили та розфарбували у яскраві кольори фасад. На сьогоднішній день дуже багато зроблено. Це оформлення нашого фасаду, такого цікавого, красивого, сучасного. У нас зроблено наступне – поміняні металопластикові вікна, які є енергозбереженими, і плюс ще весь фасад у нас утеплений. Родзинкою школи стане закритий манеж для занять різними видами спорту. Його будують на місці колишнього футбольного поля з використанням новітніх матеріалів та технологій. Сучасним буде і покриття спорткомплексу. Іскусственна трава, на основному, в принципі, Германія, производство, вона качественна. Все остальное, так, в принципе, это наше. Будет система, грубо говоря, климат-контроль, как во всех торговых больших торгових центрах. У міськраді кажуть, зараз в Дніпрі капітально ремонтують навчальні заклади, де навчаються тисяча й більше учнів. Комплексно реконструють санвузли, їдальні, змінюють комунікації та обладнання. На потреби 106-ї школи з міського бюджету виділили понад 50 мільйонів гривень. В різних школах є різні потреби. Якісь школи за запитом батьків були відремонтовані спортивні зали, в якихось харчові блоки. Багато було відремонтовано покрівель в школах. Завершити всі ремонтні роботи у 106-й школі планують до початку навчального року. Христина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».